Позачергове пленарне засідання сесії Закарпатської обласної ради, як цього потребує регламент, розпочалося із реєстрації присутніх депутатів. Щоправда, електронна система показала присутність тільки 22 обласних обранців. Продовжити сесію юридично було неможливо. Зареєструвалося на сесії 22 депутати. Через технічні проблеми електронної системи депутати вирішили залучити лічильну комісію, яка нарахувала в залі 37 присутніх. Тож засідання продовжили. Перед тим, як розглянути звернення до керівництва країни щодо припинення торгувально-економічних відносин з окупованими територіями Донбасу, сесія надала слово громадськості та учасникам АТО, які стали ініціаторами скликання позачергового засідання. А відбулося, на мою думку, дуже погане явище, якщо добровольці, людей, які прийшли додому собі, які не загинули, вирішили черговий раз все ж таки взяти на себе ту відповідальність і стати на захист країни, на захист простого народу, починають бити. Я думаю, що більше такого терпіти не можна. Депутати запропонували внести поправки, а саме в частині, з ким самим Україна повинна припинити торговельно-економічні відносини. В офіційній редакції звучали окуповані райони Донбасу. Однак у ході дискусій на вимогу громадськості і окремих депутатів також було внесено і країну-агресора – Росію. Також обласні обранці просять керівництво України створити тимчасову слідчу комісію, яка має розібратися щодо останніх подій у зоні АТО, а саме у конфлікті між силовиками та блокадниками. Рішення Ради національної безпеки і оборони, воно існує до повернення під юрисдикцію підприємств фактично, але депутати захотіли конкретизувати до повного відновлення контролю над кордоном України. Зрештою, депутати одноголосно прийняли відредаговане звернення, оскільки раніше РНБО вже затвердила рішення тимчасово припинити торговельно-економічні відносини з окупованими територіями. Ініціатори звернення стверджують, що це рішення не є таким, яке повинно бути. Вони вимагають повернення до того моменту, відколи почалася блокада. Бо відколи почали блокаду, то підприємства були під українською юрисдикцією. Але чогось люди зібралися і почали блокувати. Ну, всі здорові громадяни мали би вже розуміти, що четвертий рік війни, хлопці, все, досить торгувати. Ми або воюємо, або торгуємо. Так. Прийняти звернення надішлють президенту України, Кабінету міністрів та Верховній Раді.